варто битись. І підводитись варто, якщо по тому й доведеться впасти. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її. Переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись. Щось сталося вже. І триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш. Доки вихоплюєш. Доки полюєш. Доки ти все це в собі тримаєш. Доки ненавидиш. Доки любиш.